Мій досвід постійного спілкування з великою кількістю жінок показує, що поки що не так же багато в світі представниць прекрасної статі, які були б повністю задоволені своїм життям. Не буду переповідати їх проблеми та негаразди, яким вони діляться зі мною, ви їх самі прекрасно знаєте. Мені ж випала щаслива нагода бути знайомою із жінкою, яка володіє твердою впевненістю у собі, могутньою позитивною енергетикою, що дозволяє їй керувати власною долею, бути світлим прикладом і джерелом натхнення для оточуючих, постійно розвиватися в будь-якій обраній для себе галузі. Більшість з вас також добре її знає. Це художній керівник Кіровоградської обласної філармонії Наталія Бондаренко. Посада художнього керівника в творчому колективі, професійному творчому колективі, це основна творча одиниця чи то в філармонії, чи в театрі. Я радий, що на цій посаді більше 12 років працює Наталія Валеріановна Бондаренко. Надзвичайно талановитий організатор, психолог, дипломат. Тому що мистецький колектив дуже непростий. Він вимагає і потребує і уваги, і піклування, і у кожного є свій характер. І саме Наталія Валеріановна знаходить порозуміння в творчому колективі, заряджає їх, кожного з них, своєю енергетикою і своїм баченням перспективи. Ще в дитинстві, дивлячись на оточуючу мене красу навколишнього світу, захоплена нею, я з захватом сприймала творчість видатних майстрів, художників, композиторів, поетів. І в дитячій душі виникала мрія-бажання розповідати людям про цю красу. Ме ла ві се паре, се кі сème, tout doucement, sans faire de bruit. Творча робота Наталії Бондаренко на посаді художнього керівника Кіровоградської обласної філармонії розпочалася з нині відомого на всю Україну проєкту «Травневі музичні зустрічі». Ініційований директором закладу, заслуженим працівником культури України Миколою Кравченком та диригентом, заслуженим діячем мистецтва Геннадієм Єрьомінком, він доволі швидко набув розголосу та популярності. Героїня нашої програми спочатку була ведучою цього яскравого фестивалю класичної камерної музики, а згодом співорганізатором та режисером-постановником усіх концертів. А в тому, що протягом багатьох років на афішах, як правило, імена всесвітньо відомих виконавців, є і заслуга Наталії Бондаренко. К этой работе я шла достаточно довго, через поработала во многих заведениях, в общеобразовательной школе, например, в музыкальной школе, причем там я стала заучем в музыкальной школе. Уже тогда Наталья была очень интересной как личность творческая, потому что мало сказать, что она хороший организатор творческой работы в школе была, она еще душа коллектива. И вот эти качества, мне очень радостно, что они сохранились до сих пор. Начиналось все по филармонии очень по-женски, очень, наверное, тебе будет понятно. Все начиналось вообще-то с длинного платья. Потому что в то время, когда я вот начинала быть ведущей, мне нравилось быть ведущей, но еще больше мне нравилось быть на сцене в длинном платье. А тогда эти платья, ну их просто, сейчас это масса и в магазинах, и везде, это все длина, это все. А тогда, это лет 15 назад, длинное платье это было что-то очень эксклюзивное. И носить его можно было только в принципе на сцене. Потому и что на тогда, свадьбе. Да, на свадьбе и на сцене. И, наверное, с этого началось мое такое движение к сцене. Вона для мене уподоблює свято. Тому що, дивлячись на неї, можна сказати так. У неї під ногами сцена, найкраща сцена нашої Кіровоградської області. У неї круті знайомства з усієї України, і не тільки з України, а й з далекого і ближнього зарубіжжя. Мені здається, що вона щаслива людина у творчій своїй праці, вона щаслива у сім'ї. И она счастлива в житті. Мне хотелось рассказывать, хотелось быть на сцене. И вот 4 года я проработала ведущей филармонии, объездила всю область. Кстати,
в качестве ведущей. И потом каким-то образом обратил внимание на меня Николай Иванович, ну и не только, управление культуры, наверное, так. Ему посоветовали, там были кое-какие моменты, когда филармония осталась без художественного руководителя. Кстати, до меня художественные руководители были все мужчины. Вот. И Николай Иванович предложил мне эту должность. Я не скажу сразу, что я согласилась, я думала несколько дней, потому что в школе я уже была заучами, и это было, ну, мне интересно, и жалко было бросать работу. И вообще я люблю детей, и те дети, которых я воспитывала, до сих пор у меня на сцене уже в качестве артиста выступают. Вони розуміють одне одного з напівслова. Напевно, тому творчі задуми директора філармонії та художнього керівника такі змістовні, розвиваючі, яскраві і потрібні для духовного оздоровлення суспільства. Як, наприклад, фестиваль «Різдвяні перезвони», що протягом 10 років поєднує на філармонійній сцені світське і духовне мистецтво. Найвідоміші в Україні і світі камерні колективи, а також хори православних храмів Кіровоградщини зливаються воєдино у світлу і чисту мелодію доброти, милосердя і цілющої духовності. Їй це вдається. І я радів з того, що з драками до неї прийшла мудрість. Хоча все попереду у неї. Вона ще молода, амбіційна, креативна, як сьогодні люблять говорити. Для Наталії Бондаренко філармонія, напевно, не другий дім, як іноді прийнято говорити, а просто рідний, головний у житті. Які там вихідні чи відпустки? Варто лише поглянути на афіші, якими майорять вулиці і площі обласного центру. Державні, професійні, календарні свята, сольні виступи майстрів мистецтв та художніх колективів, різноманітні благодійні заходи – все це відбувається на головній сцені області. І за кожною з тих яскравих афіш – наполеглива щоденна праця і всього колективу, і художнього керівника, зокрема. Адже до її безпосередніх обов'язків додається ще й робота автора сценарію, режисера-постановника. До речі, на сьогодні понад 600 концертних програм створено художнім керівником Наталією Бондаренко в храмі мистецтв. Понад 600. Уявляєте? Дякуючи Богові, мені щастило. Я мала нагоду спілкуватися з відомими, мудрими наставниками, які відкривали мені шлях до моєї професії. Довелось співпрацювати з багатьма творчими особистостями, виконавцями, режисерами, сценаристами, дизайнерами, операторами. І всіх нас об'єднувала одна мета і один спільний результат. Однозначно, що Кіровоградська філармонія – найкраща в Україні. В Кіровоградській філармонії – найкращі артисти. В Кіровоградській філармонії – найкращий директор. Ну і в Кіровоградській філармонії – найзамечательний художественний руководитель Наталія Валеріанна Бондаренко. Коли я бачу жінок, які втратили впевненість у собі, стомлених і розчарованих, я завжди згадую сяючу посмішку пані Наталії і той невимовно бадьорий, іскристий погляд її смарагдових очей. Хіба не існує в неї проблем, розчарувань? Звичайно, і таке є. Та наша героїня абсолютно переконана, що життя жить саме по собі благословенний, омріяний дар. А тому же саме по собі велике щастя. Самое страшное – это другой, тот мир, который там, где смерть. И поэтому все остальное, там, где жизнь, это надо этому только радоваться, это надо принимать. И в принципе я думала о том, я рассуждаю иногда анализирую, я, наверное, могу оправдать все и всех, и я могу простить все. Я могу простить все. Наверное, это мудрость уже, мне так кажется. Я могу оправдать любой поступок. Поэтому, ну и потом еще у меня такое есть убеждение, что каждый человек рождается вот с каким-то плюсом там, или минусом. Вот я сначала изначально к людям отношусь с положительным эффектом. Как вот этот любимый наш мультфильм семейный. Поделись улыбкой своей про енота. Вот. Ты улыбнешься, и тебе обязательно улыбнуться. Вот мне кажется, это и дает вот мне возможность не думать о плохом, о злом. Вона вміє цінувати красу в усіх її жанрах і проявах. Тому саме пані Наталії належить ідея відродження в нашому місті найкращих традицій салонного мистецтва, елітних музичних вечорів, розповсюджених на Єлисаветградщині протягом 19-го, початку 20-го століття.
Цей новий проєкт з легкої руки нашої героїні отримав звучну назву «Музичний салон Бонапарт». У невимушеній камерній атмосфері у фойє філармонії, де акустика просто вражаюча, таланти й шанувальники в безпосередній близькості. А мадам Наталі тут же не просто автор ідеї та організатор, а й шляхетна господиня-ведуча елітарного заходу для витончених прихильників класичної музики. Мені здається, вона дуже вразлива, особливо, якщо це стосується критеріїв оцінки творчих колективів філармонії або заходів, які вона організує, проводить. Але це дозволяється, мабуть, тому що вона поважає, любить філармонію і предана їй цій філармонії і колективу, з яким вона працює. Об'єднаємо мистецтвом Україну. Потужний проєкт з такою символічною назвою, заснований директором філармонії Миколою Кравченком, дозволив глядачам Черкас і Житомира, Полтави і Миколаєва, Тернополя, Дніпропетровська і Вінниці познайомитися з яскравими і талановитими артистами нашого краю. Режисером-постановником, автором сценарію, як і завжди, виступила художній керівник Наталія Бондаренко. Необхідність такого заходу важко переоцінити, особливо в наш час. Я живу настоящим і будущим. Я не люблю, кстати говоря, думати от о прошлом і о тих же каких-то, може бути, обманах, обідах, які були. Мені це не цікаво, мені неприємно це вспоминати. Я живу тим, що сьогодні є, тим, що є робота, тим, що є любима робота, тим, що є друзі хороші, тим, що є от такі передачі. Тобто, поэтому, може бути, поэтому я не окунаюсь в прошлое. Забываю то, что было, ну, потому что такой ритм и работы, ритм такой, и жизни, что надо жить сегодняшним днем и будущим. У художнього керівника філармонії ідей безліч, і нуртують вони не лише в уяві чи на папері. Вже вкотре радує майбутніх батьків соціально-мистецька акція під назвою «Жінкам при надії». І знову у головних ролях, тому що їх кілька – автор, режисер, менеджер і таке інше – вона, Наталія Бондаренко. Жінка, мати, яка знає, напевно, що естетичне і духовне виховання дитини розпочинається задовго до її народження. Ми з Едуардом в числі твоїх поклонників. Ми гордимося твоїми успіхами і досягненнями в житті. И я лично не перестаю восхищаться твоей безудержной энергией, твоими многогранными человеческими и профессиональными качествами и удивительной способностью притягивать талантливых и одаренных людей. Я знаю, что ты больше любишь классическую музыку, но поскольку рок-н-ролл и классика, они как близнецы-братья, то есть там по интеллекту очень близко, вот поэтому мы рады поздравить тебя в моем лице, пожелать самого хорошего. Ну, сделать как-нибудь совместный проект рок-н-ролла и классической музыки. И это будет действительно событие. Я считаю, что это будет хороший-хороший подарок. Вот. Диву даєшся, коли вона все встигає? І чому з роками не міліє та не вичерпне джерело її натхнення і творчого запалу? Адже Наталія Бондаренко – незмінний учасник і численних телевізійних проєктів, створених обласною філармонією та Кіровоградською державною телерадіокомпанією. Телевізійні фільми розповіді про видатних діячів мистецтв наших земляків Євгена Маланюка, Анатолія Кривохижу, Миколу Кравченка, Юрія Любовича, Сергія Шаповалова, Олега Попова вирізняються глибинною змістовністю, цікавим композиційним рішенням і дивовижним музичним супровідом. Тому й не дивно, що за цикл телефільмів, присвячених нашим видатним землякам, Наталія Валеріївна у складі знімальної групи стала лауреатом обласної премії імені Ястребова. Про Наталію Валеріївну, Наташу, я б сказала, що це жінка свято. І не тому, що те свято, воно, власне, створює щоразу у вигляді концертних програм і цікавих творчих проєктів. Просто в ній настільки багато того оптимізму, того позитиву, і настільки спілкування з нею легке і приємне, що вона дійсно те свято дарує щодня повсякчас у спілкуванні з рідними, близькими і колегами. А ще я дуже ціную в ній таку рису, що з нею просто неможливо посваритися. Ну, принаймні, мені це жодного разу ще не вдалося.
Вона не намагається перевиховувати людей, підлаштовувати під себе. Вона сприймає просто людину такою, якою вона є. І це дуже рідкісна і прекрасна риса, особливо в наш час. Знаєте, така приказка є: один в лужі видить грязь, другий зірки. Отак і вона. Вона в людині намагається бачити лише найкраще. І любить людину такою, якою вона є. І тому, мені здається, дуже важливим було б, щоб і її сприймали такою, і любили такою, якою вона є. Тому що вона неординарна, дуже цікава, дуже світла людина. От душевна, є таке слово українське, душевність, людяність. Оце все притаманне їй. І я дуже б хотіла, щоб були обов'язково щасливими люди, яких вона любить і цінує, які її оточують. Тому що саме за цієї умови вона почуває і себе щасливою. У нашому колективі є такий вираз – філармонійна родина. І той, хто здатен полюбити цю родину, залишається в ній назавжди, як свій, рідний, який не уявляє собі іншого життя, ніж життя у нашій родині. Мені гріх жалуватися, що у мене жена зайнята на роботі. У неї вистачає часу і на дом, і на уют, і на відпочинок сімейний, і... на всю нормальную человеческую жизнь. Вот. Кроме этого, нас еще связывает то, что у нас много общих интересов. Отдельный интерес – это путешествие. И всегда с ней интересно, потому что восприятие мира, желание подчеркнуть что-то новое, что-то узнать, что-то посмотреть, ну, это качество, которое дает возможность жить интересно и наполняет жизнь смыслом. Вспоминаю своих родителей, вот отца и маму. Вот какие бы ни были перипетии в жизни и сложности, всегда было что покушать в холодильнике, на плите, и всегда была выглажена и вычищена там одежда. То есть независимо ни от каких семейных дрязг, всегда все... то, что обязана делать женщина, как я считаю, было на своих местах. Наверное, это мне, так сказать, перешло, и у меня именно так в доме. То есть у меня чисто, хорошо, все выглажены, да, и очень, очень, очень уютно. И вообще я люблю уют. Там, где я даже какую-либо, вот мы с Андрюшей ездим там в гостинице или еще где-то, я даже там поубираю, там, если мне, то есть я не раскидываю. Я все там помою, там уберу, там пыль вытру. Ну, вот такой характер просто такой. Ее работа, это, ну, ее жизнь. Вот почему я говорю, что честный человек, она ко всему относится честно. И если это работа, то это не просто работа ради куска хлеба, а это кусок жизни. Ей я доверяю, мабуть, як нікому у філармонії. Вона має багато гарних рис. І одна серед них – те, що вона ніколи не придасть. Я хочу, щоб ви творили оту велич і красу, яку ви творите в нашій філармонії, щоб вона не тільки стала відомою не тільки в нашому прекрасному степовому краї, а по всій Україні. Творіть на благо народу нашої України. Многоє вам літа, повному здрав'я і благополуччя, дорога Наталія Валеріанна. Цілуємо вас. Коло професійних обов'язків художнього керівника філармонії і так досить велике і різнопланове. Та невгамовна натура Наталії Бондаренко щораз розширює його знову і знову. З кожним творчим проєктом, кожним новим концертом. Так буває, якщо людина віддається улюбленій справі сповна. Репетиції та святкові події, творчі вечори і зустрічі з представниками засобів масової інформації, підготовка і виготовлення буклетів та складання репертуарного плану, організація виступів на кіровоградській сцені як вітчизняних, так і закордонних виконавців, а також залучення до творчої роботи талановитих молодих артистів і турбота вже про їхнє професійне зростання, організація вже їхніх виступів на міжнародних фестивалях і конкурсах – все це складові повсякденної роботи Наталії Бондаренко. І тому цілком заслуженим стало присвоєння в 2013 році художньому керівнику Кіровоградської обласної філармонії високого звання «Заслужений діяч мистецтв України». Ме ла ві се пару, се кі сембе, ту досемон, сан фер де бруй.
Іноді втомлюєшся від усього. Але я не зупиняюсь. Все тільки починається. Le pas des amants, des